НАТО закликає готуватися до тотальної війни з Росією. Про таке заявив голова військового комітету Альянсу Роб Бауер. За його словами, у нових реаліях мир не є данністю, і відігравати свою роль у його забезпеченні доведеться кожному. Роб Бауер наголосив, йдеться не лише про армію та озброєння, а й про промислову базу, яку варто підготувати до ймовірних конфліктів. У цьому, додав Бауер, далекоглядна Швеція, котра хоч і не є поки членом НАТО, однак минулого місяця закликала населення бути готовим до війни. І про велику війну проти України і ймовірну проти країн НАТО ми будемо говорити з нашими гостями. Олексій Гетьман, майор запасу НГУ, ветеран російсько-української війни, та Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Отже, панове, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! І пропоную почати з останніх новин. З Білорусі Лукашенко заявив про те, що він отримав ядерні тактичні ракети для «Іскандер-М» від Росії. І вже заявив про те, що може використати це озброєння проти Польщі. Тож, які країни в зоні ризику? Збрехав. Пан Лукашенко збрехав. Він не може використати ці ракети взагалі. Справа в тому, що по певним міжнародним правилам країна, яка має ядерну зброю, може розміщати цю ядерну зброю на території інших країн, якщо вони входять в якісь законні договори про сумісну безпеку, колективну сумісну безпеку. Ядерна зброя Німеччини, наприклад, не є ядерною країною, але на території Німеччини знаходиться ядерна зброя, ну, чи то американська, чи французька, чи британська. І що тут саме головне? В тому випадку, коли навіть тактична ядерна зброя розміщується на території іншої країни, від країни, яка є ядерною країною, то країна, в якої знаходиться ядерна зброя, має повноваження тільки охороняти периметр, де знаходяться ці ракетні установки. Керувати ракетними установками, робити пуск, тим більше з ракетних установок, обслуговувати ракетні установки мають тільки громадяни, військовослужбовці тієї країни, чия ця ядерна зброя. В даному випадку це Російська Федерація. Тому пусть не перебирає на себе дуже багато повноважень пан Лукашенко, він не має права запускати ракети, він має тільки їх охороняти. От хай охороняє. А ви як вважаєте, іміджево, для чого це робиться, чого хоче досягти Лукашенко? Чи він просто рупор Кремля? Ну, у мене дещо інше з цього приводу думка, хоча мені не варто було б не довіряти розвідці, яка стверджує, що це дійсно ракети там. Я маю сумнів, що вони там. Ну, особисто моя думка. Що це ще судження. Не доставлені? Не поставлені, і поставлені не будуть. Тому що, ну, з точки зору логіки, відстань, з якою можуть бути там запущені швидше ракети з Білорусі, ну, взагалі вона відсутня. І, ну, ось, мабуть, колега не дасть мені збрехати, що, ну, теорії, для чого переміщувати те туди, що може так бути випущено. Там більше, я вибачаюсь, вони, це ж не стратегічні ракети. Вони, так, оце вони, цікаво, вони, тактичні. Вони, да, тактичні. Тактичні ракети завантажуються ядерним зарядом тільки перед пуском. Вони не стоять заряджені. Балістичні ракети, да, які там в шахтах, вони заряджені. А де їх можна застосувати? От взагалі, в чому різниця стратегічна ядерна зброя? Це дальність, господи, дальність, потужність. А ядерні заряди, пробачте, що я... Будь ласка, да. Можете не пробачатися, ми спільно спілкуємося. Ні, я перехопив так просто. А ядерні заряди, вони, ну, умовно кажучи, на складі. Вони в ракетах цих зарядів немає. Вони завантажуються вже безпосередньо перед використанням. Так працює тактична ядерна зброя. Тоді для чого все ж таки? Панти. Абсолютно погоджуюсь. А чому тоді на Заході нині така стурбованість і так голосно, гучно говорять про те, що дійсно Захід, країни НАТО під загрозою російської агресії? Ви бачите сигнали і ознаки того, що дійсно може бути Третя світова війна? Ну, риторика про Третю світову війну давно. Я не хотів би навіть про це говорити. Хтось вважає, що вона є, хтось не має. Бойові дії йдуть по всіх точках світу. Якою має бути Третя світова війна, ніхто дефініцію цю не давав. Ну, ніхто не визначав, якою має бути третя. Я пам'ятаю ще там зі школи, да, як ми говорили, часи Радянського Союзу, третя буде останньою, бо вона буде ядерна. От на даному етапі воїн купа, ну, реально, дуже багато. Близький Схід, Україна і інші точки гарячої світу, воно, чого вартує лише зараз ескалація в районі Східної Азії. Ну, звісно, там думки теж розбігаються, мовляв, почнеться, не почнеться, але факти є. Тому стосовно заяв Лукашенка, це дійсно, як на мене, аргумент до діалогу із Заходом. Але щодо ймовірного його удару Росії по країнах НАТО, є думки,
Да, до прикладу, там моїх колег, ми дискутували це питання буквально два тижні тому, розбирали. Я, наприклад, не виключаю, що буде удар по країнах НАТО. Я переконаний в цьому. Це може бути або Польща, або країна Балтії. В якому тепер вигляді? Є думка, що це може бути ядерний удар, тому що іншої конвенційної зброї достатньої кількості Росії немає. Або ядерний удар буде безпосередньо на території Росії, як то казала свого часу ця пропагандистка Семенян. Це, до речі, не якась фантастика, це реальні речі. Стан, так? Вони не обслуговували їх з якого року? Ні, то це окремо ви трошечки перескакуєте. Так, тому що стосується саме риторики ядерної, вона для цього і використовується, для діалогу із Заходом. Тому що для Росії, в моєму розумінні, дуже корисний буде прямий конфлікт з країнами НАТО в будь-якій формі, чи то гібридній, чи то прямій, тут уже по ситуації буде, для того, щоб безпосередньо почати перемовини з країнами НАТО, з колективним Заходом, де за одним столом з одного боку буде сидіти Кремль, умовно, а з іншого Захід. Але є третій гравець. Третій гравець – це Китай. І поки що він не зовсім, скажімо так, відвоював собі не в прямому сенсі слова, а в економічному, право і можливість бути за цим столом, витіснивши Росію. Що це буде за переговори? Це буде формат а-ля Карибської кризи минулого сторіччя, коли будуть розподілені сфери впливу. І от ми маємо відзначити риторику Путіна перед Новим роком, я називаю колективного Кремля, який говорить, ми не воюємо з Україною в Україні, ми воюємо в Україні з НАТО, ми воюємо проти НАТО. Їм потрібен прямий конфлікт з НАТО для того, щоб сісти за стіл переговорів і розділити сфери впливу. Питання вже інше. Хто, за що, як буде впливати? Поки що Захід, це розуміє, не готовий до цього. Ну, звісно, це дурня повна, перепрошую. Путін на цьому не наполягає, бо в нього іншого виходу немає. Тому й лунає заява така від Лукашенка. Але, знову ж таки, Лукашенко діє по ситуації. Сьогодні він заяви робить на користь Путіна, завтра буде він робити їх на користь Китаю. Давайте не забувати, що Китай все-таки дуже потужний, потужний. І він постійно з ними контактує. Так. І особисто зустрічається, а в НАТО готуються. Свої війська перевіряють, принаймні наступного тижня. НАТО проведе наймасштабніші з часів Холодної війни навчання. Участь в них візьмуть 90 тисяч військових. Альянс хоче показати, що може захистити свою територію у разі, якщо Росія наважиться піти війною хоча б на одну країну блоку. Як і де відбуватимуться маневри? І наскільки реальна загроза, яку відпрацьовуватимуть військовики? Тетяна Логунова розкаже. 90 тисяч військових і 4 місяці маневрів. Північно-Атлантичний альянс планує провести найбільше навчання за останні кілька десятиліть. Вони стартують у лютому, незадовго до другої річниці повномасштабного нападу Росії на Україну. Відбуватимуться на території низки держав НАТО – від Норвегії до Румунії. Утім, основний акцент альянс зробить на захисті свого східного флангу. Сценарій тренувань вже опублікували журналісти. Жодних сенсацій, він прогнозований. Північно-Атлантичний альянс готуватиметься до агресії з боку Росії. За планом, остання нападе на одну із країн блоку, і НАТО активує 5-ту статтю договору, яка передбачає колективну оборону. Участь у вишколі візьмуть усі країни блоку, до них приєднається і Швеція, яка поки чекає зеленого світла на вступ до альянсу. Під час навчань бійці відпрацьовуватимуть оповіщення, розгортання національних та багатонаціональних сухопутних сил і передислокацію контингенту та техніки з Північної Америки до Європи. Основна частина маневрів відбуватиметься в країнах східного флангу НАТО, які вважають потенційною мішенню Росії. Сценарій навчань, який може стати реальністю про ймовірний напад Росії на одну із країн НАТО, останнім часом говорять часто і багато. Військові, політики та експерти з питань безпеки. Усі називають схожі часові рамки від 5 до 8 років і зони ризику – Польща та країни Балтії. Такий варіант розвитку подій серйозно розглядають і в Німеччині. Наприкінці минулого року німецьке товариство зовнішньої політики опублікувало аналітичне дослідження під назвою «Запобігти наступній війні». Його автори вважають, у разі припинення бойових дій в Україні, наприклад, у результаті замороження війни, Росії знадобиться щонайбільше 10 років, аби відновити свій військовий потенціал і теоретично зазіхнути на одного із членів альянсу.
часом. Експертів згоден і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Напередодні в інтерв'ю одному із видань він застеріг: Путін може напасти на одну із держав НАТО за 5-8 років. Тож Альянс має бути готовим дати відсіч агресору. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини. Я нагадую, що гості нашої студії сьогодні Олексій Гетьман, майор запасу НГУ, ветеран російсько-української війни, та Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Потужності НАТО і потужності Росії, як на даний момент їхнє співвідношення, і хто може посилити увійти в такий собі альянс з Росією, наприклад, пан Олексій? Потужності Росія програє по потужностям країн блоку НАТО, але виграє по потужності для будь-якої країни Європи, крім України, і навіть для об'єднаної Європи, якщо відбулася війна. Це моя особиста суб'єктивна думка, але вона базується на певній інформації. І якщо б почалась війна між Європою, скажімо, об'єднаною навіть Європою і Російською Федерацією, Європа б програла. Європа може витримати удар від Російської Федерації виключно дякуючи Збройним силам Сполучених Штатів. Чисельність Збройних сил Сполучених Штатів приблизно така, як і в Російській Федерації, але якість їхнього озброєння на декілька поколінь вище. І там шансів у росіян майже немає. Ну, щоб було зрозуміло, наскільки Європа готова до війни, ну, вони зараз починають прокидатися. Ну, наприклад, Бельгія, те кількість снарядів, яке вона виробляла, вистачило би Бельгії на ведення бойових дій на протязі 18 годин. От на 18 годин в них вистачило би снарядів для артилерії, навіть не 18 днів. Так само і інші країни. Переходить, скільки танків є, леопардів є у Німеччині. Декілька сотень. Ну, це, знаєте, і так далі. Тому от ці навчання, які будуть відбуватися, це надія України НАТО, які знаходяться в Європі, на те, що Сполучені Штати їх підтримують в случаї, борони Боже, прямої агресії росіян проти будь-якої країни НАТО. Хоча там в 5 статті не прописано, що обов'язково треба залучати всі збройні сили інших країн, а що можливо долучити. Тобто вони дають собі таке право. Це перше, що не обов'язково при нападі, наприклад, на Польщу чи на там, якусь Балтійську країну чи на Румунію, одразу будуть війська НАТО, особливо Сполучені Штати, привести бойові дії з Російської Федерації. По-друге, а чому всі вирішили, що Росія буде тупо атакувати, от як вони побудують ударні групировки на границі, як було з Україною, підуть в наступ. А ніхто це не... цікаво, тому що в цьому сценарії, я так розумію, хоча були завіряння директора Центру передового досвіду НАТО Яніса Сарца, що це не ймовірний сценарій, не прогнозований, але він можливий, наскільки я розумію, тільки в випадку, якщо в Україні зневірилися і Росія захопила Україну. Ні, не обов'язково. Можна продовжити, чи... Це один із сценарій. Там багато розбирається зомбі-сценарії, так звані, тобто, що робити в випадку, якщо буде неможливо якісь дії. Ну, давайте уявимо таку ситуацію, такі зомбі-сценарії. Несподівано створюється Нарвська Народна Республіка в Естонії. Вийшли люди, які хочуть бути російськими, жити як в Радянському Союзі, але в Нарві. Що далі? Далі це не є збройна агресія, хоча там позаді цих... не знаю, звідки взятих бабулях, будуть стояти такі хлопці навіть без зброї, в спортивних костюмах. Це тільки поліцейська операція, можливо, з боку Естонії. Ну, наприклад, борони Боже. Але поліцейської операції не вистачить. Оце вам є і те, що називається гібридною війною. І ще, ну, можна простий приклад. Якась приватна військова компанія почне конфлікт на кордоні з Білорусі, на кордоні з Польщею. Кого атакувати? Приватна військова компанія? Тобто, розлітається сценарій, де не російські буде... Російські технології вже... Так, вони відпрацьовані в Чечні, вони відпрацьовані в Абхазії, вони відпрацьовані в Криму, вони... Слухайте,
Ніби. Тим не менш, пане Валерію, от не сприймуться Захід, західні виборці, наприклад, європейці, ті самі американці, що якщо відпрацьовується такий сценарій, то політики вважають, що Україна не здатна витримати навалу російської, чи не перестануть нам надавати допомогу в контексті того, що ну, на паузі цей процес? Ну, я не пов'язував би зараз ці всі історії з Україною, от реально. Тому що ну, я погоджуюсь, що Україна, в Україні росіяни вперлися. Звісно, ситуація зараз звучить нібито як не дуже приємно для нас, і це не безпідставно, тому що новини з Конгресу не привабливі. Також ми відзначаємо затягування з виробництвом снарядів, хоча є позитивні сигнали. Треба відзначити, що є хороші новини. Буквально перед ефіром я читав, що Європейський Союз вже виступив заявою, до кінця року 1,3 мільйона снарядів буде. І навіть мільйон обіцяний до кінця зими вони обіцяють видати. Тобто тут ситуація плюс-мінус. Але що стосується безпосередньо отаких гібридних операцій, вони ж торкаються тільки країн НАТО. От я зараз відділив би Україну і від НАТО, тому що для Росії важливі різні конфлікти. По-перше, це послаблення потужності Заходу, розпорошення. Східна Азія, Близький Схід. Хто сказав, що не може бути, наприклад, знову ж таки, Естонія, Латвія, Литва? Там різні сценарії, ось що щойно колега дуже правильно це все писав, я не буду повторюватися. Це я прихильний саме до гібридного сценарію, він відпрацьований, він відкатаний. Яка заява, який зв'язок з Україною? Аля однаково, який зв'язок у нас Придністров'я з Україною? Така сама історія. Придністров'я – це от класика українського сценарію, класика, 89-й рік. Це був перший вдалий ще проєкт Росії часів Єльцина, навіть розвалу Радянського Союзу, конфлікт виник на мовному питанні. Виключно мовне питання було. І далі це все заварилось, донині це триває. А тут питання тепер буде до Європи. Що ви з цим будете робити? У Європи до сьогодні відповіді нема на це запитання. Реально немає. Хоча, як на мене, ця загроза, вона більш страшна, аніж повноцінна конвенційна війна. Тому що, ще раз наголошуємо, питання дуже сумнівне, що Росія розпочне повноцінну військову операцію. Навіть удар ядерної зброї, зараз дуже багато про це пишуть, це дуже сумнівно. Тому що вони розуміють, відповідь вони отримають. Тому мені б дуже хотілося чути, окрім навчань НАТО, я вітаю, 90 тисяч – це непогано, але могли б зібрати хоча б 1300. Це було б краще, без перебільшення. І якби вони оголосили якусь стратегію протидії гібридним атакам, поки що її нема. Чого вартує лише вчорашня, я називаю, супервдала російська кібератака з погашення сигналу GPS на території Польщі. Чим відповіли поляки? Так само, як на удар ракетами, так само, як румуни нічим не відповіли дронами. Ну окей, давайте можемо віднести за дужки цю історію, то відверте провокування Росії, країнами НАТО на ескалацію. Відверте. Але кібератаки, поки що відповідь, як на мене, Європа не демонструє, НАТО не демонструє. Можливо, продемонструє в квантовій стратегії. Ну, можливо. І от про це у НАТО оприлюднили першу в історії квантову стратегію оборони та безпеки. У документі, який вже розмістили на офіційному сайті Альянсу, йдеться, саме квантові технології можуть невдовзі здійснити революцію та змінити глобальні правила гри, зокрема, і у інших, і у майбутніх війнах. Це передусім штучний інтелект, дані й обчислення біо- та гіперзвукові технології, енергетика, комунікації та космос. Багато чого зі списку вже використовують у приватному секторі. І завдання НАТО – не допустити, щоб квантові технології потрапили в руки зловмисників, а ще розробити і вдосконалити захист, якщо таке станеться. Наразі найновіші наукові досягнення використовують у зондуванні та навігації, виявляють приховані об'єкти, як-от підводні човни та шифрують дані для безпечнішого обміну інформацією. От, коли я цю інформацію прочитала про квантову стратегію, я згадала статтю Залужного The Economist, де він казав, що нам потрібно, щоб вийти з цієї позиційної війни, де в наші є паритети у Росії, українських військ, потрібні технологічні прориви. Це про це? А я згадую статтю в Білд, де відверто посилаючись на спікерів Бундесверу і Бундестагу, вони заявляють про неспроможність боротися з якимись дронами, які літають над полігонами їхніми, де навчають українських військових. Ну, перепрошую, не в плані там повної тотальної критики НАТО, але є проблеми, які треба вирішити. Запізно, вважаєте? Ні, не взялись. Запізно. Є проблеми елементарні, якими Європа має займатися. Елементарні речі. На жаль, вони цього роблять дуже повільно.
І це є великим викликом і загрозою. Якщо я дійсно десь глибоко в душі конспірологічно сподіваюся, що це такий туман, і там дійсно все це розробляється, це все є, і це все буде зроблено. Я хочу в це вірити, відверто і щиро. В мистецтві війни судзінь, про те, що коли ти сильний, кажеш, що ти слабкий демонструє, коли слабкий демонструє, що ти сильний. А ви як вважаєте, оця це нова, ну, перша квантова стратегія? Що взагалі вкладається в зміст? Ну, це, мабуть, технологічна перевага над ворогом. Так, як ми тільки що сказали, що чисельність армії Сполучених Штатів така приблизно, як чисельність армії росіян, але їм нема що робити. Ну, росіянам нема шансів перемогти армію Сполучених Штатів за рахунок технологічної переваги. Що це означає? Це означає для нас безпосередньо, щоб не казати загальні слова, бо всі так розуміють, що це означає. Нам потрібні далекобійні ракети, в першу чергу. Нам потрібна більша кількість авіаційної техніки, різноманітної. Нам потрібна більша кількість снарядів, і нам потрібні більш сучасні засоби радіоелектронної боротьби. От це дасть нам можливість нищити військові об'єкти вглиб російської території. Це дасть можливості не пропускати їхні ракети на нашу територію, засоби радіоелектронної боротьби. І це дасть нам можливість панувати в повітрі. От це да, ми не досягнемо рівня Сполучених Штатів по технології, але це принаймні буде в порівнянні з не дуже сучасною, скажімо, відверто армією Росії, це буде технологічний прорив, це малось на увазі. А воювати, знаєте, маленька постсовєтська армія, вона не переможе велику постсовєтську армію, якщо буде використовувати ті самі зброю, яку використовує велика постсовєтська армія, ну не зможе, просто фізично. Просто менше, зброя така сама. Технологічно ми приблизно знаходимося на такому самому. А ми можемо технологічні оці засоби отримати? Як ви вважаєте, коли ми не отримаємо боєприпаси? Знаєте, отримати можемо, але один із моїх друзів прокоментував це дуже так влучно і сумно. Він сказав, так, нам для того, щоб зробити цей технологічний прорив, нам щонайменше треба ракети великої дальності, які ми будемо нищити російське виробництво, завод, все, що треба. Але поки ми дочекаємось від наших партнерів такі ракети, швидше ми зробимо власні. Ви вважаєте? Так, я не виключаю цього. І проект «Народна ракета», він же ж зараз дуже активно обговорюється. Сподіваюся, що він буде реалізовуватись. Тим паче, не сидимо ми на місці, не будемо більше говорити про цю тему. Так, єдине, що додам на рахунок НАТО і Європи, що мене особисто потішило от останні два дні. Відверто потішило, коли ми говоримо там появи якихось там нових квантових версії, стратегії і так далі, коли я все-таки наголошу про те, що в них є внутрішні такі елементарні проблеми. Але підписана угода про побудову оборонної лінії в країнах Балтії, про перекидання потім на другому етапі після цих навчань НАТО частини військ України Балтії, частина в Польщу, засвідчує те, що Європа розуміє необхідність побудови мовної фортифікації перед росіянами. І в Україні в тому числі. Це є спільна лінія оборони. Україна також переходить, за офіційними даними, про це говорив Зеленський, в потужну активну оборону, про що пише і західна преса. Тому це гра довго, але вона єдина з країнами НАТО. Ну і ви заговорили за боєприпаси, які поки там технології розробляються, нам потрібні боєприпаси і техніка, і які ж прогнози з Вашингтона. А прогноз від Байдена, президент США очікує, що вже наступного тижня Сенат досягне угоди щодо України, щодо імміграції. Водночас Байден каже і про проблеми, з якими доведеться зіткнутися щодо цього в Нижній палаті. Що відбувається, які прогнози? Просто зараз можемо розпитати нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченка. Він наживо із Конгресу США. Дмитре, по-перше, наскільки серйозні слова Байдена? Ірно, це вже максимально серйозно, тому що, дивіться, до цього було багато прогнозів, які ми чули і в конгресових кулуарах, і від самих конгресменів, і від представників адміністрації, і від речників американських урядових структур. Але все це були прогнози, тривали переговори, і зрозуміло, що все змінювалося, і тому навіть мені доводилося вам в ефірі говорити одні прогнози, потім з'являлися інші. Але зараз, коли про це каже вже особисто президент Байден, це максимально серйозно, хоча б тому, що, ну, вже якщо перша посадова особа Америки говорить про якісь терміни, а нагадаю, він дійсно говорить про наступний тиждень, коли може проголосувати Сенат, ну це означає, що йому вже доповіли, що це максимально вірогідно. Ну і ось давайте просто з перших вуст почуємо від президента, як він це вимовив, що він про це сказав. Будь ласка, пряма мова.
Дозвольте мені чітко дати зрозуміти. Моя команда вже протягом тижнів перебуває за столом переговорів із двопартійною групою сенаторів, щоб домовитися про угоду, що включає кордон. Тому що я вважаю, що нам потрібні значні зміни політики на кордоні, зокрема зміни нашої системи надання притулку іноземцям. І я готовий діяти. Думаю, з Божою допомогою наступного тижня ми зуміємо щось виробити, принаймні в Сенаті. І я сподіваюся, що це буде пакет, який підтримують обидві партії, і що Сенат його прийме. Але тут варто бути відвертим, що Сенат ще це ще співсправи, тому що є палата представників, а і спікер, він сам про це говорив, відверто говорив в інтерв'ю CBS, консультується щодо цього питання особисто із Трампом. Ну і щодо палати представників, звернув вашу увагу, що всі консультації, всі переговори, які до цього відбувалися, це важливо. Вони відбувалися не між республіканцями і Білим домом. Вони відбувалися між американською адміністрацією і Сенатом, сенаторами. Ну і тому по великому рахунку, на жаль, і з нижньою палатою, яка хоче набагато більше обмежень щодо кордону, яка хоче гарантії звітності України за кошти, які надаються, яка хоче, і це найпринциповіший момент, письмовий план американської адміністрації, як і чим має закінчитися ця війна. Ну ось, маючи всі ці вимоги, по суті, нижня палата із Білим домом ще переговорів не вела. Ну і Байден так теж визначає, він зараз про це говорить, що все гальмується через позицію спікера Джонсона, близьких до нього конгресменів, і це серйозна перешкода. Ну, давайте теж послухаємо, пряма мова. А вони готові діяти? Вирішуватимуть проблему чи продовжуватимуть використовувати це питання як зброю, щоб набирати політичні бали у протистоянні з президентом? Я готовий вирішувати проблему, справді готовий, зокрема і до масштабних змін. Говорю це щиро. Ну і станом на зараз у нас з вами є можливість хоча б спрогнозувати, що буде далі. Якщо справдиться цей прогноз Байдена, якщо інформація, яку йому надали про готовність Сенату проголосувати на наступному тижні, це вже, ну знаєте, величезна вірогідність, то дійсно ми можемо тоді очікувати, що Сенат проголосує за. І тут високопосадовець американської адміністрації, який з нами говорив, за правилами я маю посилатися саме так, радить звертати увагу на те, скільки голосів буде в Сенаті. І план американської адміністрації такий, що якщо, окрім демократів, зрозуміло, що вони всі будуть за, проголосує ще й велика, значна, можливо, навіть величезна кількість республіканців, то Білий Дім очікує, що це буде, знаєте, такий серйозний, потужний сигнал і їхнім однопартійцям у нижній палаті, що якщо вже сенатори-республіканці підтримали Україну, то треба і поквапитися палаті нижній. А щодо нижньої палати, то якраз сьогодні читав свіжу пресу для того, щоб на ефір вам щось підготувати. І побачив дуже таку тривожну, скажу, публікацію у Washington Post, яка, поговоривши з конгресменами в Нижній палаті, якраз прогнозує, що, можливо, палата представників голосуватиме аж в березні. Маємо про це поговорити, маємо цю небезпеку озвучити, бо за прогнозами видання, кореспонденти якраз говорили з на умовах анонімності із республіканцями. Там кажуть про початок березня, пишуть, що прихильники Трампа працюють над зривом угоди, пишуть, що, процитую, спікер Джонсон не дуже-то і налаштований шукати компроміс із демократами. Ну і що республіканці кажуть, вони налаштовані займатися цим питанням, лише коли розберуться із бюджетними проблемами самої Америки. А нагадаю, бюджет якраз поки що у Штатах тимчасово, його подовжили якраз до 1 березня. Ну і до цього часу мають займатися внутрішніми бюджетними проблемами, тими документами, 12-ма, які ще не затвердили. Ну, звісно ж, це прогноз. Звісно ж, маю підкреслити, що насправді все може бути зовсім по-іншому. Звісно, в інтересах України, щоб конгресмени поквапилися і зрозуміло, що буде і тиск на конгресменів від їхніх виборців, від українців, які живуть в їхніх округах. Розумію, що і українські посадовці, українські дипломати говоритимуть і вмовлятимуть конгресменів проголосувати швидше, тому що кожен день затримки – це якраз погіршує ситуацію на фронті. Але у будь-якому разі позиція адміністрації, вона зараз логічна, вона в тому, що давайте не забігати наперед. Давайте зробимо хоча б півсправи, давайте проголосуємо в Сенаті, ну і далі вже почнемо переговори з Нижньою палатою, рухатимемося далі. І те, що, знову підкреслю, Джо Байден сказав про цей термін, про свої особисті очікування, про наступний тиждень, ну, щонайменше, це вже дає надію, бо це конкретика.
Іра, колеги. Дякую тобі, Дмитро, за інформацію. Матимемо тепер що обговорити. Це був Дмитро Анопченко з Вашингтона. Я так розумію, що мій колега мав на увазі оцю заяву Трампа, коли він сказав, нам потрібна ідеальна угода після того, як Байден сказав, що він погодиться підписати. Звичайно. Чому? Чого хоче досягти Трамп? Справа в тому, що гра пішла на дуже серйозне підвищення. Трамп мислить з точки зору бізнесмена, як на мене, і йому треба взяти все. І логіка абсолютно очевидна, зрозуміла, і оскільки Байден пішов на поступки, то він буде тиснути її до краю, а Джонсон абсолютно повністю залежний, має на увазі зараз Майка Джонсона, не Боріса Джонсона, тому що на політичну арену в американському медіа, в українському, вийшов знову Боріс Джонсон своєю дуже цікавою заявою, підтримуючи Трампа. І це серйозний для нас виклик. Трампу це додає. І одна підтримка Джонсона, і інша. Джонсон не поставить на голосування законопроект, якщо він навіть буде проголосований в Сенаті. Ми таке вже проходили, тому що він одразу позбудеться своєї посади. Він про це чітко сказав, Майк Джонсон, очільник Палати представників, що я консультуюся з цих питань з Трампом. Трамп має дуже серйозний вплив нині на нижню палату, Палату представників Конгресу. Тому в перспективі до того моменту, допоки Байден повністю не піде на всі поступки, Трампа я особисто не бачу. А те, що він уже піде, це очевидно, тому що на кону стоять дивіденди політичні. Для республіканців зовнішнє національне питання, безпекове, важливе. Так само, як і для демократів. Бо сьогодні йде дискусія, мовляв, та республіканцям байдуже та зовнішня політика, як і американцям загалом. Ні, це неправда. Неправда абсолютно, тому що заяви, які лунають і від прихильників республіканців, і від демократів, про те, що якщо вони не виділять цю допомогу, то американські солдати будуть воювати в Європі, вони звучаться частіше і голосніше. Днями таку заяву зробив перед Новим роком, перепрошую, Ставрідіс, командуючи військами НАТО в Європі. І буквально два дні тому про це зробили заяву вже в Білому домі. Можливо, і такі Трамп виклики дуже серйозні. На те, що він, як казав, ми вийдемо з Альянсу. В принципі, він це і планував. Я не думаю, що це історія якраз про це вихід із Альянсу, бо я згадуючи вже сьогоднішню колонку Джонсона, Боріса Джонсона, про те, який дуже класний Трамп і скільки він зробив за час свого президентства, він зробив більше, ніж демократи, як то Барак Обама і інші, то це прямий натяк зараз і Білому дому, що вони мають ухвалити дуже серйозне рішення. Але без розблокування цього рішення з боку Трампа йому руху не буде. Тобто, уже за визначенням Байден мусить піти на повні поступки. І є один ключовий момент. Справа в тому, що стосується саме реформи у сфері міграції в Сполучених Штатах Америки, є дуже багато прихильників і серед демократів саме таких жорстких заходів по відношенню до обмеження міграційної політики. Це розуміють і в Білому домі. Тому, я думаю, зараз тут примітивні, банальні політичні торги за наш рахунок, на жаль. Да, за рахунок наших життів, але вони граються у велику політику, і врешті-решт Білий Дім піде на повні поступки Трампа. Це мої прогнози, звісно, вони можуть там не підтвердитися, але та тенденція, яка є, мені вказує на те, що в Білого Дому просто іншого виходу не буде. Але треба взяти паузу і показати, ну дивіться, ми ж врешті-решт мусимо це зробити, тому що є проблеми і з безробіттям і так далі, там дуже серйозно перекошений ринок праці. Тому, швидше за все, я не виключаю, що наступного тижня і хоч і буде проголосований законопроект, але він буде провалений у Палаті представників. І далі будуть знову переговори про повні поступки. Пауза до березня. Ви як військовослужбовець, по розрахунках. Дмитро Кулеба каже, що у нас часу до січня, нам потрібні боєприпаси вже зараз, вже вчора. Як це вплине на події на фронті? І що може зробити українська армія, йти в оборону? Яку тактику замінити відсутність боєприпасів? Ну, ми в обороні вже 2 роки знаходимося. Робимо певні контрнаступальні дії, декілька операцій, а по великому рахунку, ну, на Східному фронті ми практично постійно знаходимося в обороні. В цьому немає нічого страшного. Так, дійсно, зараз певний дефіцит снарядів. Ну, Росія нас постійно переважала по кількості пострілів. Тільки якщо там рік тому вона переважала, там, робочи 20-30 тисяч, там, до 50 тисяч пострілів, зараз в них десь близько 10 тисяч, в нас там 2, 3, 5. Тобто в нас кількість пострілів по великому рахунку не змінилася, принаймні суттєво, але економія снарядів почалась, бо ресурс вже невеликий. Ну, ми сподіваємось,
на те озброєння. Ну і сподівалися, що нам передадуть наші партнери з Європи, там мільйон снарядів. Боже, ми не просто оговорилися. Ні, ну хотілося б. Мільйон снарядів – це не так багато, це 2700 пострілів на добу. Але якщо вони будуть виробляти там 1 300 000, навіть була інформація 1 400 000, це приблизно стільки, скільки виробляє зараз Російська Федерація снарядів, і це дасть можливість робити десь до 4 000 пострілів на добу. Це вже непогано. Хоча росіяни роблять, бачите, більше. В них ті ресурси, які були там 15-20 мільйонів снарядів на початок, вони вже закінчуються. Вони 12 мільйонів снарядів по нам вже випустили. Тому навіть Російська Федерація звертається до Північної Кореї з проханням дати хоча б допомогти, бо їм не вистачає. Тому це до того, що наш ВПК точно не зможе повністю закрити всю нашу потребу. Але, знаєте, я би не був таким песимістичним, що поки не приймається рішення про допомогу, в тому числі про ці 61 мільярд з боку Сполучених Штатів, що все погано, ми залишились сам на сам. Да, допомагають. Ну, слухайте, ну, я не розумію, за чим так це подається інформація. Щоб інше... бачити реальну ситуацію. Ну, яка реальна? Ну, слухайте, нам передала Болгарія, дуже потужна країна, передала гроші, Швеція, дуже потужна. Норвегія, а хто ще може стати, до речі, це цікаво, всі тому що можуть... всі звернуть та увагу. Це передають Сполучені Штати, просто вони передають руками цих, ну це ж вочевидь, руками цих країн, щоб потім вони потім з ними домовляться певним чином. Ну, ніхто не кине нас так на призволяє, що тим більше, що шантажувати Байдена не варто. Тим більше, що ті самі республіканці розповідають, що звинувачують Байдена, що він погано допомагає, мало грошей для України. В нього є речі, як можна пошантажувати навпаки. Ну, не хочете даватися, да будь ласка, зараз 100 мільярдів, що там є, з тих російських активів, просто передамо, і ті там, де зберігаються інші активи. Тобто, ну, що піде такий шантаж, ну, там є чим відповідати. Я думаю, що в Конгресі, і в Сенаті, ну, і Байден, і Трамп, це, по-перше, це американці, вони бають, ну, звісно, про свої американські інтереси, але їхні інтереси в тому числі, щоб Україні, в Європі не програла, Україна не програла цю війну, і щоб Європа не залишилась беззахисною перед Російською Федерацією і Китаєм. Тоді просто домінанта Сполучених Штатів просто з'їде на нівець. Вони мають відповідати за весь цивілізований світ. А Китай може стати гравцем трохи пізніше. Партнером в наданні боєприпасів, тому що Росія скільки разів вже зверталась? Поки я думаю, що вони цього не зроблять, бо вони будуть спостерігати. Це ж їхня, ну, знаєте, це ж старий анекдот про те, що коли запитали керівника Китаю, як вплинула на розвиток європейської цивілізації французька революція, він запитав, як давно вона була. Він каже, 200 років тому, ще рано про це казати. Тобто вони так поводять себе. Тому я впевнений, що вони є свої інтереси. І Тайвань, і з Індії там дуже багато цікаво питань, бо, ну, коротше, це ми перейдемо зараз. Це зовсім дуже довге розмова. Да, ми... Тоді, якщо ми заговорили за Європу, Угорщина, позиція Угорщини і Орбан, які блокує просто допомогу Україні, які шляхи розблокування? Я лише додам по Америці одну інформацію, за яку ми забули, про неї писали не так багато. Пентагон заявив на початку цього року, що він віднайшов 4,2 мільярди доларів військової допомоги для України, готовий їх передати, просто потрібно буде додаткове рішення Конгресу. Але це спецфонд президента Сполучених Штатів Америки, тому я не думаю, що з цим реально будуть великі проблеми. Просто акцентуємо зараз увагу на політиці. Вона, направду, також дуже важлива. І ця допомога формально, яка буде проголосована, вона край важлива політично. Але я погоджую, що, ну, Європа розуміє загрози, і вона робить зараз чимало, реально чимало. Криза у США спонукає Європу думати по-іншому. Це стосується і Орбана, про що ви запитуєте. Зараз складна дискусія, на превеликий жаль. Тут дійсно трішки є песимізму. Буквально вчора ми з вашими колегами спілкувалися з депутатами Європейського парламенту. Вони нам поточнили деталі, в яких ми там мало сумнівалися, що з'явився ще один Орбан у Європейському Союзі, пан Фіцо. Паном його назвати важко. Шмигаль має з ним зустрічатися буквально днями в Ужгороді. Уже є офіційний анонс про це. Тобто розмови ведуться в цьому плані, це дуже добре. Але він сказав, що він блокуватиме будь-які питання, які стосуються позбавлення права голосу Орбана. Саме це
Угорщини щодо інших питань, які розглядаються, в тому числі фінансування України. Тобто тут ми заходимо в певний глухий кут, нібито. Але є альтернатива, яка озвучена Бельгією, яка нині головує в Європейській Раді. Бельгійці наполягають на тому, до речі, вони є утримувачами найбільшої кількості заморожених російських активів, порядка 200 мільярдів доларів. Вони зараз працюють над вилученням доходів з цих грошей. І вони наголошують на тому, що для них принципово є і важливим, і дуже важливим, щоб всі країни проголосували допомогу Україні. Всі, без винятку, і Угорщина в тому числі. Як це може відбутися? Низка європейських депутатів сьогодні дуже незадоволені тією допомогою, яку надали Угорщині перед Новим роком у сумі 10,2 мільярди євро. Навіть порушують питання, щоб в судовому порядку їх повернути, бо Орбан такий, мов, шантажист. Але ну, ситуація така, що затвердженнями Урсули фон дер Ляйен, президентки Європейської комісії, швидше за все можуть піти на поступки Орбану. Орбан робить відповідні зараз заяви. Тому я особисто в успішності голосування 1 лютого питання про створення фонду 50 мільярдів євро не сумніваюся. Просто буде питання ціни. Якими шляхами це вирішить Європейський Союз, це вже інше. Але те, що вони вже напрацьовані, вони так і є. Не випадково була проголосована резолюція. Її безперспективність, я щойно пояснював, через позицію ФІЦО, який заблокує, бо він є другом і товаришем Орбана. Але є інші важелі впливу, банальні торги із Словаччиною і Угорщиною. Свого часу Європейський Союз допустився помилки, що не дав там 2-3 зайвих мільярди євро Лукашенку, так? І він зараз говорить і вторить Путіну. А треба було б цього робити, то я думаю, що вони врахують із Угорщиною. Звісно, це не приваблива історія загалом для Європейського Союзу. Але ну, на даному етапі, розуміючи ризики, які є в зв'язку з неголосуванням цього фонду, то я думаю, це буде зроблено. Найбільш оптимістичні прогнози здійсняться. Ну, я вам дуже вдячна за те, що сьогодні ви знайшли для нас час і сьогодні в студії. Прибачте, оптимістичних не дуже було, дозвольте пару секунд. При всіх цих негараздах політичних, при всіх цих складнощах, от ми всі, от я, ви, я впевнений, що ми впевнені в тому, що ні Сполучені Штати, ні Канада, ні Бразилія, ні інші країни, нас, Північна Америка, нас не залишить сам на сам з Росією, особливо Європа, яка почала відчувати небезпеку, безпосередньо безпосередньо для себе, і вони, я впевнений, що ну трошечки вони трошечки повільні, вони трошечки інерційні, але коли вони вже приймають рішення, то ці рішення стають незворотніми, і потім відійти від цього рішення, відізвати, відкликати, вони вже не роблять. Тому давайте наберемось терпіння і давайте не сварити наших партнерів. Хотілося би все ж таки зараз чому? Тому що це життя наших оборонців, і ми їм вдячні. Сьогодні ми згадували полеглих у Донецькому аеропорту, так що будемо сподіватися, що влучність наших артилерістів буде компенсовувати дефіцит наших боєприпасів. Час вже редактор мені каже, наш сплив. Ще раз дякую. Дякую вам. Гостями нашої студії сьогодні були Олексій Гетьман, майор запасу НГУ, ветеран російсько-української війни, та Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».